Іди сюди! Український супертяж Рогава виніс уже третього американця за рік. І всіх у першому ж раунді. Сергій Богачук 30 березня мав боксувати проти Себастіна Фундоре за титул чемпіона світу WBC. Але вінничанина просто бортанули. Що сталося і чому все погано? Детально розбираємося. Та нарешті, ми цього дочекалися. Денис Берінчик буде битися за пояс чемпіона світу. Тепер офіційно. Привіт, боксери! Продовжуємо щопонеділка розповідати вам про ключові події українського боксу на каналі Take Myson. Чи буде існувати цей формат, залежить тільки від вас, тому нагадую про ключові кнопки під цим відео. Я Макс Діденко. Погнали! Хто дійсно здивував минулого тижня, так це український Халк Ігор Шевадзуцький, який на короткому повідомленні буде боксувати з Кубратом Пулєвим уже цієї суботи, 30 березня. У болгарина був запланований бій у Софії проти Мануеля Чара. Примітно, що вони обидва відгрібали від кличків. Кубрат від Володимира, а Мануель від Віталія. За дивних обставин, ця сутичка мала відбутися за титул WBA Regular, що належить німцеві. Але той раптово знявся з бою через пошкодження біцепса. Команда Кубрата в авральному режимі шукала заміну і знайшла її в особі Шевадзуцького. На кону їхнього бою титулу WBA Regular стояти, звісно ж, не буде. Але все одно крутий шанс для Ігора. Болгарину вже 42 роки і, звісно, що він здав. Але все одно буде фаворитом проти українця. Все-таки топовий багаж виступів у Пулєва не відняти. А ось як Шева пояснив власну мотивацію боксувати. Питання стоїть у моєму імені. Адже коли ще випаде можливість розділити ринг із гідними та гарними суперниками? З бійцями з великим ім'ям? Я прийняв собі рішення хапатися за всі можливості, які мені випадають. А що робити? Сидіти? Чекати? Чого чекати? Коли стукне 40 років? Оце смілива позиція. Ігор розуміє, що буде андердогом, але все одно приймає виклик. Це круто і для подальших перспектив, і для спадщини. Перемогти буде складно, але бажаємо удачі. Все-таки Пулєв зараз – це не той боєць, що був 10 років тому. Що це було? Тижня. Сергій Богачук мав відбоксувати 30 березня проти Себастіна Фундори за пояс повноцінного чемпіона світу WBC, другий на півсередній вазі. Але все перегралося буквально за день. І не на користь українця. Це мав бути вечір боксу, майн-івентом якого була зустріч Тіма Дзю та Кіта Турмана. Але останній отримав травму біцепса в ході підготовки і не зможе взяти участь. Для того, аби майн-івент не пропадав, організатори беруть Фундору і ставлять його в пару проти Дзю. Ну окей, некрасиво по відношенню до українця, який місяцями готувався під Фундору. Ну, але, наприклад, можна взяти іншого суперника Сергію, залишити статус чемпіонського бою і вперед. Так же можна? No. Замість цього вони дають Дзю і Фундорі бій за два повноцінних пояси – WBC і WBO. А Сергію вони дають бій за пояс тимчасового чемпіона, хоча він мав боксувати за повноцінного. А це взагалі нонсенс! Ба більше, у цієї хрінової новини є ще дві витікаючі новини, такі підхріновенькі, я би так сказав. По-перше, новий суперник Сергія – це Брайан Мендоза. Ну це той, який програвав Фундорі по очках, а потім ледь не вбив його ударом. На моє суб'єктивне бачення, Фундора був простішим, зрозумілішим противником для Сергія. Особисто я оцінював шанси в цьому поєдинку як 51-49 на користь американця. Тільки тому, що в нього більший досвід виступів топових протистоянь, адже він уже був тимчасовим чемпіоном WBC. А Мендоза – це добрий вечір! Мало того, що весь цей час українець з прізвиськом Ель Флако готувався під кардинально іншого боксера, так і ще й стиль українця якраз підходить Мендозі. Це боксер, який вміє терпіти. У нього хороший захист. І як би Сергій не навалював, якби жорстко не бив по верхами, по плечах та й всюди, цей хлопець здатний тримати удар. Ба більше, він володіє хорошими контрпанчерськими якостями, що може стати в пригоді проти такого напористого бійця, як наш козак. Це все виглядає не дуже добре. Ба більше, якщо ви думаєте, що Мендоза погодився на цей поєдинок на короткому телефонному дзвінку, а сам у цей час відсипався і їв пиріжки, то це навряд. По-перше, в такому стані він би важливий бій не прийняв. По-друге, я читав в одного з американських журналістів, який пише, що весь цей час Брайан Мендоза підтримував форму і реально готовий битися. Усе це пахне не дуже добре. Я нагадаю, що на кону буде вже не повноцінний, а тимчасовий титул WBC. Друга підхріновенька новина має ім'я.
Теренс Кроуфорд трясся. Кроуфорд, як суперчемпіон WBO, має право боксувати з чемпіоном у більшій вазі, в обов'язковому порядку. Тобто з переможцем пари Дзюфундора. І один із найкращих боксерів сучасності, Теренс Кроуфорд, якраз збирається активувати це своє право. Скоріше за все, що син Кості Дзю переможе Фундору і буде боксувати з Бадом. А доля Сергія залишається геть невизначеною. По-перше, треба кров'ю і потом здобути цей тимчасовий пояс. А це буде дуже складно проти конкретного опонента. По-друге, у статусі тимчасового чемпіона можна дуже довго ходити і не мати можливості от вже боксувати з повноцінним чемпіоном за повноцінний титул. Якщо новим чемпіоном стане Кроуфорд, а його до цього підводять, то це халепа. Поки він відбоксує, а потім йому можуть придумати ще якесь об'єднання, Сергій просто буде не в пріоритеті. А ще давайте згадаємо про те, що в WBC у цій вазі є чемпіон у відпустці, і це Джермел Чарло. Я думаю, що він також захоче повернутися, і у нього буде право бою з Кроуфордом, і він також неодмінно зможе ним скористатися, тому що це великий грошовитий бій. І Сергій за таких умов буде невідомо скільки ходити в статусі тимчасового чемпіона. Тому це якась дуже кепська історія. Цікаво, що всі ці пригоди розгорнулися фактично в той же день, коли ми опублікували минулий випуск, де було інтерв'ю Богачука про Себастьяна Фундору. Виходить, не на фарт. Так, я взагалі-то з Усиком мрію поспілкуватися, тому, Сань, якщо раптом ти хочеш, давай, добре. Але тільки після фури. Ну, бо сам розумієш. Однак ми незмінно будемо підтримувати українця 30 березня, вже цієї суботи. Нехай проти Мендози, проти дуже непростої опозиції, але важливо перемагати. І Сергій цього дуже хоче. Ми ж будемо стежити за цим поєдинком з Києва, і я точно знаю, що зробить перегляд цього поєдинку і ще соковитішим. Картопля фрі, стріпси, креветки та курячі крильця. Усі ці снеки, а ще повноцінні страви, супи та салати ви можете посмакувати на вок. У великій компанії кожен знайде щось для себе. Подумайте наперед і перед візитом на Vogue скористайтеся їхнім застосунком Pride, а саме сервісом Vogue Pay Cafe. Вкажіть, де і коли хочете забрати гарячу страву і по приїзду відразу забирайте їжу. Обрав зручну АЗК, замовив заздалегідь, заїхав за снеками і можна їхати з друзями дивитися бокс. І я це все вже зробив, тому їду дивитися бокс разом зі снеками від Vogue. Але при цьому були й хороші новини. От, до прикладу, від Карена Чухаджана. Наш боксер напівсереднього дивізіону має відбоксувати 4 травня. Який же фантастичний місяць буде для українського боксу? Карен буде боксувати за статус претендента від IBF, основним поясом котрої володіє Джарон Еніс, який перемагав Карена рік тому. Противником українця стане англієць Гаррі Скарф. Тут без сенсації. Усе той самий довгов'язий хлопець, що й мав битися з Кареном. Хороша новина полягає в тому, що промоутерська компанія Wasserman Boxing, яка представляє інтереси Скарфа, не виконала умови організації бою. Тому право на організації переходить до команди українця. Таким чином сутичка має пройти в добре знайомій для Карена Німеччині. Так, це не рідні стіни для українця вірменського походження. Але тепер це і не рідні стіни для британця, що приємно. На мою думку, Карен Чухаджан є одним із найбільш недооцінених українських боксерів. Так, у нього немає якоїсь хорошої розкрутки, але його бокс – це круто. Це про поєднання бійцівського інтелекту, хороших ніг і класної комбінаційної роботи. Карен не нокаутер, однак переграти противника і технічно його декласувати може легко. Боєць, у якого всі характеристики розвинені на хорошому рівні. Після відходу Кроуфорда з цього дивізіону позиції українця можуть тільки посилитися. Однак врешті все одно доведеться якось бити свого кривника. А Джарон Еніс, це я вам скажу, топ своєї справи. Тренером нашого Карена незмінно є В'ячеслав Сєнченко. Донечанин, колишній чемпіон світу, який круто заявив про себе, здолавши легендарного Рікі Хаттона. У 2012-му українець приїздив до Британії як людина з ім'ям, щоб Хаттон його здолав і на переможній ноті завершив свою спортивну кар'єру. Але той самий боковий по ліверу від В'ячеслава перекреслив плани британця. А українець Сенченко не завжди залишається легендою нашого боксу. Тоді на бій він вийшов у футболці Манчестер Юнайтед із першим номером, аби подражнити Хаттона, який є відомим фанатом Манчестер Сіті.
Ця футболка – це легендарна річ, яку може виграти кожен із вас. Просто зараз в інстаграмі Boxing Ukraine Boxing проходить аукціон цієї самої футболки, на якій розписався Сенченко. Зібрані кошти підуть на підтримку одного з підрозділів Сил спеціальних операцій. Це дуже ексклюзивна річ для всього українського боксу. Я не сумніваюся, що з роками вона буде коштувати тільки дорожче, адже футба належала чемпіону світу. В описі до цього відео є посилання на аукціон. Справжні фанати, ходіть, наведіть шуму та підтримайте військо. Також на тижні ми раділи за Дениса Барінчика. Нарешті офіційно оголосили про його поєдинок з Еммануелем Наварретте за вакантний титул чемпіона світу WBO в легкій вазі. Протистояння відбудеться 18 травня в Сан-Дієго. У цей же день в Ріаді, нагадаю, Усик буде боксувати з Ф'юрі. Я вже частково порушував цю тему на нашому новинному каналі, тому тут хочу поглянути на це дещо з іншого боку. В контексті Дениса якось прийнято критикувати його промоутера Олександра Красюка. Мовляв, українця перетримали і замаринували в броварах. Що його давно вже було потрібно виводити на чемпіонський бій. І це частково так, але є нюанси. За що точно хочеться похвалити Красюка, так це за те, що Дениса доволі легким шляхом підвели до чемпіонського бою. На шляху до титулу українець уникнув зустрічі з Джервонтою Девісом, Шакуром Стівенсоном, Ісеаком Крузом, Райаном Гарсією, Девіном Хейні, Джорджем Камбососом та багатьма іншими топами і довкола топами. І не факт, що зустрівшись з ними, Барінчик зараз би претендував на титул. Взагалі вдумайтеся, що Дениса довели до чемпіонського бою лише з двома суперниками вище середнього рівня. Це були Іса Чанієв та Іван Менді. За такого набору дістатися топу – це дуже навіть непогано. Якраз приклад своєчасної промоутерської роботи. Та й опонент у Барінчика буде не найстрашніший. Еммануель Наварретте – це Мексикан стайл. Із хорошою витривалістю, доволі міцним ударом та справжніми бійцівськими якостями. Але точно з дірками в захисті та не найефективнішою роботою ногами. І взагалі нагадаю, що це боєць нижчого дивізіону. Проти цього рубаки Денис може запропонувати свою рубку. Але не факт, що вдасться на всій дистанції бою перекусити молодшого бійця, який уже був чемпіоном світу в трьох дивізіонах. Або ж потрібно кров з носу прокачувати футворк. У останніх боях Денис показав, що став більш грамотно рухатися, але все одно в заключних раундах не відмовляє собі в задоволенні справжнього махачу. Словом, бій Барінчик-Наварретте має всі шанси стати чимось дуже кривавим та потужним. Минулими вихідними порадував український боксер надважкого дивізіону Цотнер Огава. У 2021 році він представляв Україну на Олімпійських іграх, а згодом перейшов у профі-бокс. І після доволі довгої паузи цей рік він проводить дуже ударно. Одесит із грузинським корінням провів уже третій бій в цьому році. І всі на американському ринзі. Перший раунд дивіться самі. Перемога над невідомим Антоніо Брауном стала третьою поспіль з витягою в першому ж раунді для Цотне і відбулася в стартові 30 секунд. Непогано. Так, звісно, це етап мішкової дієти, коли українцю підвозять чергового таксиста, але, друзі, на початковому етапі кар'єри всі це проходять. З хорошого я виділю активність українця. Мабуть, Рогава – це той наш боєць, який виступає частіше за всіх. У нього вже намічені поєдинки на квітень та червень. Таким чином, за першу половину поточного року він проведе аж 5 боїв. Оце хороший темп. А в кого ще з українців є реальна перспектива провести чемпіонський бій впродовж цього року? Це дуже неочевидний кандидат з малих дивізіонів. Ми розповідали про нього в попередньому ролику, який ви, схоже, пропустили. Тому клікайте на підказку і дивіться. До зустрічі!